Доброго дня для вас, привітання від Мішки. Мішка, підходь скоріше, вийшла наша іменинниця. Вітай нашу красунечку, ти диви, який Мішаня прийшов. Може там хтось знайомий, вгадайте, або бабуся прийшла ваша. Підходьте, обнімайте Мішку скоріше, давай, давай. Не бійся, красунечка, Мішка не кусається, хоча може й кусається. Мішка, ну, спробуй на смак нашу іменинницю. Чи спеченька вона, чи пахне тортиком. Давай, Мішка, обіймай нашу іменинницю. Обіймайте, оп, нашу Мішку. Так, Мішка, ти готовий копати за вушка, тягати нашу іменинницю за вушка? Скільки років? Вже 15 є? Дізнавайся, карапузиком, 15 тобі вже є? Так, Мішка, хапай за вушка нашої іменинниці, скоріше хапай, будеш тягати за вушка. Так, давай, підходь ззаду, обіймай, давай, хапай за вушка.